Розділ третій. Їдець ситий. Пізніше, перед сном, тільки Чарльз хотів про це говорити. Джейн здалося, що Беатріс трохи подорослішала після цього дня. Боббі читав книгу джунглів або вдавав, що читає, з великим задоволенням переглядаючи ілюстрації з тигром Шерханом. Емілі повернулася обличчям до стіни і вдавала, що спить. «Мене покликала тітонька Бессі», – сказала Джейн, відчуваючи тихий докір. «Я пробувала якнайшвидше від неї втекти. Вони хотіли приміряти на мене той комірець». «Ох!» Вибачення було прийнято, але Емілі все ж відмовлялася розмовляти. Джейн підійшла до ліжка і обняла дівчинку. «Сердишся на мене, Емілі?» «Ні». «Отже, сердишся. Я нічого не могла вдіяти, Люба». «Все добре», – сказала Емілі. «Та ну». «Весь яскравий і блискучий», – сонно сказав Чарльз. «Як різдвяна ялинка». Беатріс накинулася на нього. «Замовкни!» – кричала вона. «Закрийся, Чарльзе! Закрийся, закрийся, закрийся!» Тітонька Бессі зазирнула до кімнати. «В чим річ, діти?» – запитала вона. «Нічого, тітонько», – сказала Беатріс. «Ми просто граємось». Підгодований, на певний час насичений, він заснув у своєму таємничому гнізді. В будинку панувала тиша. Мешканці спали. Навіть неправильний дядечко спав, бо Руджедо був добрим імітатором. Неправильний дядечко – це не фантом, не звичайна проєкція Руджедо. Як амеба витягує псевдоніжку у бік їжі, так і Руджедо витягнув і створив неправильного дядечка. Але на цьому аналогія закінчувалася, бо неправильний дядечко не був якимось еластичним продовженням, котре можна за бажанням забрати. Він чи воно був радше постійною кінцівкою, як рука людини. Від мозку через систему нейронів надходить сигнал, і рука витягується, пальці стискаються, в руці опиняється їжа. Але кінцівка Руджедо була менш обмеженою, він не був постійно скутий строгими законами матерії. Руку можна пофарбувати в чорний колір, а неправильний дядечко виглядав і поводився як людина для всіх, за винятком хіба що дитячих незрілих очей. Існували закони, яких треба було дотримуватися, навіть Руджедо. Закони природи могли певною мірою обмежувати його. Існували цикли. Життя метелика-гусениці підпорядковане циклам. І перш ніж він зможе сплести свій кокон і перевтілитися, він мусить їсти, їсти і ще раз їсти. Лиш коли настане час переродження, він позбудеться свого поточного втілення. Так само і Руджедо не міг змінитися, доки не настане кінець його циклу. Тоді відбудеться ще одна метаморфоза, як це вже було в немислимій вічності його минулого – мільйон химерних мутацій. Але зараз він був обмежений законами свого поточного циклу. Кінцівку не можна було забрати. І неправильний дядечко був його частиною, і він був частиною неправильного дядечка. Тіло Скудлера і голова Скудлера. Темним будинком котилися безперервні сонні хвилі ситості. По
повільно, непомітно прискорюючись до того нервового пульсу жадібності, який завжди наступав після завершення процесів травлення і засвоєння їжі. Тітка Бессі перевернулася на спину і почала хропіти. В іншій кімнаті неправильний дядечко, не прокидаючись, перевернувся на спину і теж захропів. Талант захисної мімікрії був розвинений добре. І знову був полудень, хоч ще лиш півгодини, і пульс будинку ледь помітно змінився в темпі та настрої. «Якщо ми збираємося до Санта-Барбари, – сказала бабуся Кітон, – то сьогодні я поведу дітей до стоматолога. Їм треба почистити зуби, а до доктора Говера записати на прийом досить складно навіть одного, не кажучи вже про чотирьох дітлахів». «Джейн, твоя мама написала, що ти місяць тому вже була в стоматолога, тож можеш не йти». Після цього тривога нависла над дітьми мовчазною хмарою. Ніхто, однак, про неї не згадував. Лише коли бабуся Кітон вивела дітей на ганок, Беатріс, не оглядаючись, простягнула руку за спину, навпомацьки знайшла руку Джейн і міцно її стиснула. Це й усе. Відповідальність була передана. Слова були зайві. Беатріс чітко сказала, що тепер це робота Джейн. Тепер це її відповідальність. Вона не сміла зволікати. Надто добре усвідомлювала, що депресія, яка охопила дорослих, все наростає. Руджет знову зголоднів. Вона дивилася вслід кузенам, поки вони не зникли під шинусами, а віддалений гуркіт візка розвіяв будь-які надії на їх повернення. Далі Джейн пішла до крамниці м'ясника і купила 2 фунти м'яса. Випила содової. Потім повернулася до будинку. Відчувала, що пульс б'ється швидше. Узявши з кухні каструлю, поклала в неї м'ясо і прослизнула до ванни. Важко було піднятися на горище з такою ношею і без допомоги, але вона змогла. У теплій тиші під дахом стояла і чекала, трохи сподіваючись, що тітка Бессі знову її покличе і звільнить від цього обов'язку. Але заклику не було. Проста механіка того, що мала робити, була доволі прозаїчною, щоб страх тримався на відстані. До того ж, їй ледве виповнилося 9, і на горищі не було темно. Вона, балансуючи, пішла вздовж кроків, поки не дісталася до дощаного містка, і чула його пружну вібрацію під ногами. «Раз, два, неси дрова, 3-4 хліб із сиром, 5-6 є вже гість». 7-8. Двічі схибила. Втретє їй вдалося. Розум мав бути на належному рівні абстракції. Вона перейшла місток, обернулася і... Тут було тьмяно, майже темно. Пахло холодом і порожнечею під земеллям. Без подиву зрозуміла, що перебуває глибоко внизу, може під будинком, а може десь дуже від нього далеко. Це було так само прийнятно, як і решта чудосій. Не дивувалася. Цікаво, що вона, здавалося, знала дорогу. Рухалась до крихітного вольєру, але попри це певний час блукала порожніми приміщеннями з низьким дахом, безкінечними, дуже темними, що пахли холодом і сирістю.
неприємне місце для розуму, а також небезпечне для того, щоб вештатись там зі своєю маленькою каструлею з м'ясом. Він визнав м'ясо прийнятним. Пізніше, намагаючись пригадати, Джейн зрозуміла, що нічого про це не пам'ятає. Не знала, як пропонувала їжу, як та була прийнята, і де саме в цьому місці парадоксального простору й тісноти лежав він, мріючи про інші світи й епохи. Знала лишень, що темрява знову завирувала довкола неї, підморгуючи маленькими вогниками, поки він поглинав їжу. Спогади з його свідомості переливалися в неї, наче обидві свідомості були з однієї матерії. Цього разу вона бачила чіткіше. Бачила велику крилату істоту в блискучій клітці. Згадувала так, як пам'ятав Руджедо. І стрибнула разом з Руджедо, відчуваючи, як крила огортають її, відчуваючи, як нестерпний голод рве тіло, і він жадібно смакує гарячу, солодко-солону рідину, що з булькання витікала назовні. Це був плутаний спогад. Зливаючись, інші жертви змінювалися під хватом Руджедо. Пернаті крила ставали звіром з великими пазуристими лапами, а потім здригались від вигинів рептилії. Коли він їв, усі його жертви ставали в пам'яті одним цілим. Нарешті майнув проблиск ще одного спогаду. Джейн усвідомила, що перед нею розкинувся розлогий садок з величезними квітами, більшими за неї саму. Також там були постаті в каптурах, які безшумно сновигали серед них, і жертва з розсипаним світлим волоссям, яка безпорадно лежала на пелюстках однієї гігантської квітки, скута ланцюгами, що теж нагадували блискучі квіти. І Джейн здалося, що вона сама йде, накрита плащем, серед тих мовчазних істот, і що він, воно, Руджедо, в іншій подобі, поруч з нею, прямує до місця жертвоприношення. Це було перше людське жертвоприношення, яке він пригадав. Джейн хотіла дізнатися більше. Звісно, вона не мала жодних докорів сумління. Їжа була їжею. Але спогад плавно переходив в іншу картину, тому вона так і не побачила завершення. Та їй не потрібно було його бачити. У всіх цих спогадів було тільки одне завершення. Можливо, для неї було й добре, що Руджедо не затримувався надто довго на цьому особливому моменті усіх своїх кривавих трапез. 17, 18, ця лялька просто цяця. І 19, 20... Вона непевно позадкувала через крокви, тримаючи в руках порожню каструлю. Горище пахло пилюкою. Це допомогло вивітрити з голови сморід багрянцю, який там залишався зі спогадів. Коли діти повернулися, Беатріс просто запитала: «Готово?» А Джейн кивнула. Табу залишалося в силі. Вони не обговорюватимуть в деталях цього, хіба в разі крайньої потреби. І сонна, млосна спека в будинку, психічна порожнеча неправильного дядечка виразно свідчили, що небезпека знову минула на якийсь час.
прочитай мені про Мауглі, бабцю», – попросив Боббі. Бабуся Кітон сіла, протерла й підправила окуляри і взялася за Кіплінга. До кола зачарованих слухачів підтягнулися й інші діти. Бабуся розповідала про загибель Шерхана, про худобу, яку загнали в глибоку ущелину, щоб виманити тигра, і про жахливу тісняву, яка порвала вбивцю на криваве шмаття. «Що ж», – сказала бабуся Кітон, закриваючи книгу, – «це кінець Шерхана. Він вже мертвий». «Ні, не мертвий», – пробудився і сонно мовив Боббі. «Звісно, що мертвий. На 100% мертвий. Його затоптала худоба». «Тільки в кінці, бабусю. Якщо ти почнеш читати від початку, то Шерхан буде живий». Боббі, звісно, був надто малим, щоб мати уявлення про смерть. Тебе іноді вбивають в іграх у ковбоїв та індіанців, але такий фінал не є ані сумним, ані смертельним. Смерть – це поняття абсолютне. Воно потребує особистого досвіду, щоб його можна було зрозуміти. Дядечко Лью палив люльку і мружив коричневі складки навколо очей, поглядаючи на дядечка Берта, котрий кусав губи і довго вагався між ходами. Але дядечко Лью все одно виграв цю партію в шахи. Дядечко Джеймс підморгнув тітонці Гертруді, сказав, що хоче прогулятися, і чи не бажає вона піти з ним. Та погодилась. Коли вони пішли, тітонька Бессі підняла голову і принюхалась. «Ти просто принюхайся, чим від них тхнутиме, коли вони вернуться, мам!» – сказала вона. «Чому ти це терпиш?» Але бабуся Кітон захихотіла і погладила Боббі по голові. Він заснув у неї на колінах, а його руки були стиснуті в маленькі кулачки, щоки ледь-ледь рум'яніли. Біля вікна стовбичила сухорлява постать дядька Саймона. Він дивився крізь фіранки і мовчав, не промовивши жодного слова. «Спати лягти треба рано», – мовила тітка Бессі. «Якщо ми збираємося вранці до Санта-Барбари, діти!» На цьому все скінчилося. Розділ четвертий. Кінець гри. Під ранок у Боббі піднялася температура, і бабуся Кітон відмовилася ризикувати його життям у Санта-Барбарі. Це дуже засмутило Боббі, але вирішило проблему, яка мучила дітей багато годин. Крім того, подзвонив батько Джейн і повідомив, що він приїжджає того ж дня, щоб забрати доньку, і що у неї вже з'явився маленький братик. Джейн, яка не мала особливих ілюзій щодо лелеки, полегшено зітхнула і сподівалася, що тепер мама більше не хворітиме. Перед сніданком у спальні Боббі відбувся консиліум. «Ти знаєш, що робити, Боббі?» – сказала Беатріс. «Обіцяєш, що зробиш це?» «Обіцяю, угу!» «Можеш зробити це сьогодні, Дженні. До того, як приїде твій тато, краще тобі купити багато м'яса і залишити його для Боббі». «Без грошей я не зможу купити м'яса», – заявив Боббі. Дещо неохоче, Беатріс відрахувала те, що залишилося від невеличкого скарбу Джейн, і віддала його Боббі. Боббі запхав решту під подушку і потягнув за червону фланелеву пов'язку на шиї. «Чухається», – сказав він. «А я все одно не хворий. Це через ті зелені груші, яких ти вчора наївся», – дуже сердито мовила Емілі. «Чи ти думав, що тебе ніхто не бачив, га?» Увійшов Чарльз,
Він був унизу, страшенно засапаний. «Гей, знаєте, що сталося?» – сказав він. «Він підвернув ногу. Тепер він не може їхати до Санта-Барбари. Б'юся об заклад, він зробив це навмисно». «Господи», – сказала Джейн. «Як?» «Сказав, що підвернув її на сходах. Але я впевнений, що це брехня. Він просто не хоче їхати». «Мабуть, він не може їхати так далеко», – сказала Беатріс, у якої раптом промайнув інтуїтивний здогад. І вони більше не чіпали цю тему. Але Беатріс, Емілі й Чарльз відчули полегшення від того, що неправильний дядечко все ж таки не поїде з ними до Санта-Барбари. Знадобились дві машини таксі, щоб перевезти подорожніх та їх багаж. Бабуся Кітон, неправильний дядечко і Джейн стояли на ганку і махали руками їм вслід. Машини з ревом від'їхали, а Джейн, швиденько отримавши від Боббі трохи грошей, пішла до крамниці м'ясника і повернулася з важким пакунком. Неправильний дядечко, спираючись на ціпок та шкутильгаючи, добрався до шезлонга і приліг. Бабуся Кітон приготувала для Боббі огидний на смак лікувальний напій, а Джейн вирішила почекати зі своєю місією до полудня. Боббі читав книгу джунглів, спотикаючись на важких словах. На певний час настало перемир'я. Джейн не скоро змогла забути той день. Запахи були такими різкими: печеного хліба з кухні, нудно-солодкі квіткові аромати з вулиці, злегка запилений, насичений коричневий дух від нагрітих на сонці килимів та меблів. Бабуся Кітон піднялася до своєї спальні, щоб намастити руки та обличчя холодним кремом. А Джейн стояла на порозі і спостерігала за нею. Чарівна кімната, по-своєму затишна і невигадлива. Фіранки були так щільно накрохмалені, що аж виблискували хрусткою білизною. А письмовий стіл захаращений дивовижними предметами – подушечкою у вигляді ляльки, крихітним червоним порцеляновим черевичком з маленькими сірими порцеляновими мишенятами на ньому, брошкою-камеєю з портретом бабусі Кітон у дитинстві. І повільно, наполегливо, пульс зростав, відчутний навіть тут, у цій спальні, де Джейн вважала це вторгнення майже неможливим. Одразу після обіду задзвонив дзвінок. Це був батько Джейн, який приїхав, щоб забрати її до Сан-Франциско. Він поспішав на потяг, і часу було тільки на коротку розмову, перш ніж їх забрало таксі, що чекало під будинком. Але Джейн встигла збігати нагору, попрощатися з Боббі, і сказала йому, де заховане м'ясо. «Гаразд, Дженні», – сказав Боббі. «Па-па». Вона знала, що не варто було залишати цю роботу Боббі. Щемливе відчуття відповідальності переслідувало її всю дорогу до залізничної станції. Вона лише невиразно чула голоси дорослих, які говорили, що потяг дуже запізнюється, і батька, котрий натякав, що до міста приїхав цирк. То був гарний цирк. Вона майже забула про Боббі і про кризу, яка буде так небезпечно наростати, якщо він не впорається з нею, як обіцяв. Вже синів ранній вечір, коли вони разом з натовпом виходили з шатра. І тут, крізь прогалину, Джейн побачила маленьку знайому постать. У неї в животі все перевернулося.
Вона знала. Містер Ларкін побачив Боббі майже в ту ж мить. Він голосно покликав його, і за мить двоє дітей дивилися одне на одне. Кругле личко Боббі було похмурим. «Бабуся знає, що ти тут, Боббі?» – запитав містер Ларкін. «Ну, думаю, що ні», – відповів Боббі. «Мушу вас відвести, юначе. Ходімо, обоє. Я мушу негайно їй подзвонити. Вона хвилюватиметься до смерті». В аптеці, поки він телефонував, Джейн дивилася на кузена. Вона страждала від першого удару тягаря дорослішання, від усвідомлення, що вона зловжила своєю відповідальністю. «Боббі», – сказала вона, – «ти це зробив?» «Лиши мене в спокої», – насупився Боббі. Запала тиша. Містер Ларкін повернувся. «Ніхто не відповідає. Я викликав таксі. Якраз встигну відвести Боббі до відправлення потяга». У таксі також переважно панувала тиша. Джейн взагалі не думала про те, що зараз може відбуватися в будинку. Розум має свій власний автоматичний захист. Та й у будь-якому випадку було вже надто пізно. Коли таксі зупинилося, будинок у сутінках палахкотів помаранчевими квадратами вікон. На ганку стояли люди. Світло виблискувало на жетоні поліцейського. «Діти, зачекайте тут», – схвильовано мовив містер Ларкін. «Не виходьте з машини!» Таксист знизав плечима і витягнув згорнуту газету, поки містер Ларкін поспішав до ганку. На задньому сидінні Джейн заговорила до Боббі. Її голос був дуже м'яким. «Ти цього не зробив», – прошепотіла вона, і це навіть не було звинуваченням. «Мені все одно», – прошепотів Боббі у відповідь. «Мені набридла ця гра. Я хотів пограти у щось інше». Він захихотів. «Я все одно виграв», – заявив. «Як? Що сталося?» «Приїхала поліція. Я знав, що вона приїде. Він ніколи не думав про це, тож я виграв». «Але як?» «Ну, це було як у книзі джунглів. Полювання на тигрів, пам'ятаєш? Вони прив'язували дитинча до стовпа, і коли тигр приходить – бах! Але всі діти поїхали до Санта-Барбари, і ти теж. Тож я взяв бабусю. Не думаю, що вона була би проти. Вона ж часто грається з нами в ігри. Та й взагалі, лишилася тільки вона». «Але, Боббі, дитинча – це не означає дітей, як ми. Це, наприклад, дитинча кози. Та й взагалі...» «Ох!» – прошепотів Боббі. «Ох! Ну, так чи інакше, я думаю, що з бабусею буде все гаразд. Вона занадто товста, щоб швидко бігати». Він презирливо посміхнувся. «Він же тупий!» – мовив. «Він мав би знати, що мисливці завжди приходять, коли ти прив'язуєш дитинча для тигра. Він нічого не знає. Коли я сказав йому, що замкнув бабусю в її кімнаті, і вдома більше нікого немає, я думав, що він здогадається». Боббі хитро всміхнувся. «Я був кмітливим. Сказав йому це через вікно. Гадав, що він подумає, що я надто малий. Але він не подумав. Він пішов прямо нагору. Швидко. Він навіть забув кульгати. Думаю, був тоді добряче голодний». Боббі подивився у бік заповненого людьми ганку. «Поліція вже десь схопила його», – недбало додав. «Це було простіше простого. Я виграв». Джейн не встигала за його міркуваннями. «Вона померла», – запитала вона дуже тихо. Боббі подивився на неї. Це слово мало для нього інше розуміння, без значення, крім як фази в грі. І наскільки йому було відомо, тигр ніколи не кривдив прив'язане дитинча. Містер Ларкін
повертався до таксі. Ішов дуже повільно і незграбно. Джейн не бачила його обличчя. Такий випадок, звісно, намагалися наскільки можливо замовчати. Діти, які знали набагато більше, ніж ті, хто їх оберігав, були геть незахищені від усвідомлення того, що сталося. Так само даремно вони, у свою чергу, намагались захистити своїх дорослих. За винятком двох найстарших дівчат, їм було байдуже. Гра скінчилася. Бабуся мусила рушити в довгу-придовгу подорож і вже ніколи не повернеться. Вони добре розуміли, що це означає. З іншого боку, неправильний дядечко, як їм сказали, теж мав поїхати у велику лікарню, де про нього піклуватимуться все життя. Це їх трохи спантеличило, бо дещо виходило за межі їхнього досвіду. Смерть вони розуміли дуже слабко, а ця справа була цілковитою загадкою. Не дуже переймались, і їхній інтерес згас. Хоча Боббі ще деякий час слухав читання книги джунглів з надзвичайною увагою, гадаючи, чи одного разу вони заберуть тигра геть, а не вб'ють його на місці. Ніколи, звісно, не забирали. Вочевидь, у реальному житті тигри були іншими. Довгий час після цього в нічних кошмарах викривлена уява Джейн поверталася до того, що вона не дозволяла собі навіть пригадувати. Вона вимальовувала бабусину спальню такою, якою Джейн бачила її востаннє. Накрохмалені фіранки тріпочуть, сонячне проміння, червоний порцеляновий черевичок, лялькова подушечка для шпильок. Бабуся, яка втирає крем у зморшкуваті руки і час від часу нервово піднімає голову, у той час як довгі, жадібні хвилі голоду пульсують будинку, виходячи з певної істоти в її страшному, порожньому місці внизу. Воно, мабуть, було дуже голодне. Неправильний дядечко, прикидаючись внизу, що в нього вивихнута щиколотка, мусив поворухнутись і повернутися на дивані. Ця пустотіла людина, порожня і сліпа до всього, окрім потреби в їжі, кривавій їжі, без якої він не міг жити. Порожній автомат на залитій сонцем веранді. Хижа істота у своєму викривленому просторі внизу пульсували єдиним голодом, жадаючи єдиної їжі. З боку Боббі було дуже мудро говорити через вікно, коли він вказував на приманку. На горі, в зачиненій кімнаті, бабуся мусила саме виявити, що не може звідти вийти. Її товсті, вкриті плямами пальці, слизькі від крему, мусили марно смикати за ручку. Джейн багато разів снився звук цих кроків. Тупіт, якого вона ніколи не чула, був для неї голоснішим і реальніше звучав у її вухах, ніж будь-який зі справді почутих. Вона точно знала, як він збігав сходами. Туп, туп, туп. По дві сходинки за раз. Аж бабуся стривожено підняла голову, знаючи, що це не може бути дядечко з вивихнутою щиколоткою. Тоді вона мала підскочити. Її серце калатало. Їй розпачливо уявлялися грабіжники. Це не могло тривати довго. Хол був подоланий ледве за один удар серця. І тепер цілий будинок мав здригатися і пульсувати в одному переможному реві голоду. Тупіт кроків відбивав би йому ритм. Довгі, швидкі кроки з жахливою цілеспрямованістю прямували по коридору. Далі – клацання ключа в замку. Далі – далі Джейн зазвичай прокидалася.
Малюк не був за це відповідальним. Джейн повторювала собі це багато разів, як у той час, так і пізніше. Вона не часто бачила Боббі по тому, а коли бачила, він вже багато чого забув. Нові враження витіснили старі. На Різдво йому подарували цуцика, і він пішов до школи. Коли почув, що в притулку неправильний дядечко помер, йому довелося добряче поміскувати, щоб пригадати, про кого йдеться. Адже для менших дітей неправильний дядечко ніколи не був членом сім'ї, лише частиною гри, в яку вони грали і в якій виграли. Поступово неназване лихо, яке колись огортало сім'ю, поблякло і зникло. Найсильнішим, найрозпачливішим воно було в перші дні після смерті бабусі. Але всі пояснювали це шоком. Коли воно померло, діти про це знали. Цілком випадково холодна, обмежена логіка Боббі виявилася правильною. Руджедо не грав би чесно, якби ввів у гру ще одного неправильного дядечка. А Боббі вірив, що він дотримуватиметься правил. Він їх і дотримувався, бо це був закон, котрого він не міг порушити. Руджедо і неправильний дядечко були частинами одного цілого, нерозривно сплетеними у своєму циклі. Тільки після успішного завершення циклу можна було прибрати цю кінцівку неправильного дядечка або розірвати сполучення. Тож врешті-решт Руджедо виявився безпорадним. У притулку неправильний дядечко повільно вмирав з голоду. Він не торкався того, що йому приносили. Знав, чого хоче, але йому цього не давали. Голова і тіло померли разом, і в будинку, який колись належав бабусі Кітон, знову запанував мир. Якщо Боббі й пам'ятав про це, ніхто цього не знав. Він діяв за бездоганною логікою, обмеженою лише його досвідом. Якщо зробиш щось достатньо погане, прийде поліцейський і забере тебе. А він втомився від гри. Лише інстинкт суперництва утримував його від того, щоб не кинути цю гру і не переключитись на якусь іншу. Саме так. Він хотів виграти, і він виграв. Жоден дорослий не вчинив би так, як Боббі. Але малюк – це зовсім інший вид. За мірками дорослих, малюк не є цілком нормальним. Через те, як працює його розум, через те, що він робить і чого прагне. Називайте його демоном. Кінець аудіокниги за оповіданням Генрі Катнера «Називайте його демоном». Для вас цей твір переклав і озвучив характерник. Запис здійснено у травні 2023 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на YouTube.